Людина-космос. Режисер, сценарист, оператор, креативщик, відеодизайнер, монтажер. Справжній інтелігент. Це правда. Істинний інтелектуал. Моя мечта – знімати велике кіно. Ведуна ти – український режисер та кліпмейкер Олег Борщевський. Розповість всю правду про успіх «Дзідзьо Контрабас». Немножко дистанцируюся від успіху цього фільму. Та перспективи авторського кіно в Україні. Не пропустіть! «Іду на ти» – п'ятниця о 19:45. Давайте встретимося ще раз.